Відсортовувати пластик у Великому Березному почали ще кілька років тому. На вулицях встановили металеві контейнери, куди жителі викидали пластикові пляшки. Ну а зараз сортування стало ще більш масштабним. Роботою у цьому напрямку займається місцеве комунальне підприємство. З 1 січня 2018 року на захороненню підлягають лише посортоване сміття. І тому на виконання рішення програми, прийнятої депутатами селищної ради, ми запровадили тут сортування сміття. Було створено два нові додаткові робочі місця. Поки що це йде лише таким кустарним методом вручну, без конвеєрної лінії, але можливо, в майбутньому буде. Вторинну сировину ми здаємо приватним підприємцям, вони там з нею далі працюють, за це нам платять гроші, а весь сміття, яке підлягає захороненню, на захорону. Окремо скло, окремо пластик, окремо папір. У цьому ангарі відбувається сортування твердих побутових відходів. Частина підлягає захороненню, а от частину сміття продають підприємцям на вторинну переробку. Зразу видно економічний ефект, тому що за здану сировину, яка буде перероблятися, отрималися певні кошти, які підуть на оплату праці тим, хто сортує, оренду приміщень, оплату за оренду приміщень, які ми орендуємо. Але разом з тим ми зменшуємо кількість поїздок грузового нашого транспорту в місто Ужгород. Так що економія є. Для вивозу відходів для комунального підприємства закупили спецтехніку. Незабаром збільшиться у селищі кількість контейнерів для сміття. Подано було районною радою проєкт на конкурс екологічного напрямку на закупівлю контейнерів. 240 тисяч буде виділено в рамках програми. І 60 тисяч гривень буде виділено із селищного бюджету. Це кошти, які підуть на закупівлю контейнерів для приватного сектору. І будемо ще думати, можливо, для роздільного сортування ще певного роду відходів. З часом, впевнена місцева влада, у Великому Березному сортувати сміття, перш ніж його викидати, навчаться і самі жителі.